Якщо західні країни продовжуватимуть свою слабку політику щодо України, російська агресія розповсюдиться далі на захід. Про це пишуть міжнародні видання сьогодні. Експерти закликають США та Європу активніше протидіяти Росії та якомога швидше надіслати оборонну техніку фахівців у боротьбі з тероризмом до України, розповідає Ірина Матвійчук. Уряд США недостатньо реагує на військову агресію Росії. І це є приводом для занепокоєння. Б'ють на сполох колишній міністр оборони США Вільям Перрі та держсекретар за президента Рейгана Джордж Шульц. У газеті Wall Street Journal вони наголошують, що російське військове вторгнення в Україну потребує негайної відповіді. Перрі та Шульц зауважують, що Росія фактично обдурила міжнародне товариство. Підписавши Будапештський меморандум, Москва дала гарантії безпеки Києву, зробила Україну без'ядерною, а потім сама ж порушила угоду і вкрала частину української території. Експерти радять НАТО та уряду США якомога швидше передислокувати військовий контингент до країн Балтії, щоб надати їм гарантії безпеки, а українському війську терміново допомогти військовим навчанням та оборонним обладнанням. Професійні військові та спеціалісти у боротьбі з тероризмом Україні насправді необхідні більше, ніж зброя. Таку думку у своїх статтях висловлює політолог Тарас Кузьо. Головне є не тільки техніка. Головне є, я б казав, дорадники, люди, які фахівці, особливо по питанню спецназу, особливо по питанню воювати проти терористів в умовах великих містах. Американці, британці, французи мають якраз досвід з Іраку, з Афганістану. А поки здивування непослідовною політикою Європи щодо українського питання висловлює Михаїл Саакашвілі, колишній президент Грузії. У виданні Foreign Policy Саакашвілі обурений словами Ангели Меркель, що, мовляв, вирішення українського питання не повинно зашкоджувати інтересам Москви. Михаїл Саакашвілі дивується, чому європейські політики досі не використовують термін «вторгнення», коли йдеться про Росію. Не кажучи вже про термін «українсько-російська війна», який також уникається в європейських кабінетах. Екс-президент Грузії бачить єдиний вихід, як побороти російську агресію – це об'єднатися і підтримати українське військо, як би дорого і складно це не було. Він закликає європейців не ставити Порошенку палки в колеса, а навпаки – запровадити ще більше санкцій проти Росії та економічно допомогти Україні. Невпевненість та коливання лише підштовхне Путіна до більшої агресії, впевнений Саакашвілі. Більшість міжнародних оглядачів впевнені, що найкраща відсіч російській агресії – це побудова процвітаючої, демократичної та економічно здорової України. Ірина Матвійчук, «Голос Америки».